Підбиваємо інформаційні підсумки вівторка. В ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Судове засідання, розгляд резонансної справи, сільські амбулаторії, проблеми та перспективи. Ремонт триває з якісним покриттям. Хлор для Закарпаття, допомога з Угорщини. Диво-джерела, унікальна мінеральна. Може опинитись за ґратами на 10 років. В Ужгороді відбулось судове засідання щодо апеляційної заяви сторони захисту Віктора Олефіра. Винуватця смертельної аварії 13 липня. Нагадаю, аварія сталася у місті Перечин близько півночі. Тоді голова РДА п'яним наїхав на двох жінок, які від отриманих травм померли. Тож про хід судового засідання дивіться в сюжеті. Прошу, Стас. Минулого тижня Ужгородський міськрайонний суд взяв винуватця смертельної аварії в Перечині Віктора Олефіра під варту на 2 місяці без можливості внести заставу. З таким рішенням не погоджується сторона захисту. Адвокат підозрюваного Анатолій Качайло подав апеляцію. На попередньому засіданні він просив своєму підзахисному домашній нічний арешт або ж визначити суму застави. Обрати шкоду від захисту менш суворий, запобіжний захист, ніж просить прокурор. Із позицією свого адвоката, як виявляється, не погоджується і сам Віктор Олефір. Вже у день розгляду апеляції він сам відмовляється оскаржувати рішення першої інстанції. Але усвідомлює те, що я був учасником ДТП, усвідомлює негативні наслідки того ДТП, тому хочемо розглядати цю апеляцію і залишити управу суду першої інстанції. Адвокату не залишається нічого іншого, як писати клопотання про відмову від апеляції. Вчора із слідчим ми були у Олефіра для фіксації його показів за даними фактами і обставинами цієї пригоди. Я повідомив його про те, що така апеляція подана, надав апеляційному суду і копію для нього, однак чогось вона йому не дійшла. Тобто вчора йому стало відомо тільки, що я таку апеляцію подав, незалежно від нього. Вважаю за необхідне закрите апеляційне провадження по справі. Тож підозрюваний так і залишається під вартою до 11 вересня. На ухвалу в слідчому суді Ужгородського міськрайонного суду Закарпатської області від 16.07.2018 року застосування щодо підозрюваного за частиною 2 статті 276 Кримінального кодексу України Олефіра Віктора Івановича запобіжного заходу від тримання під вартою. Якщо за 2 місяці слідчі не встигнуть завершити розслідування, запобіжний захід оператимуть знову. Відомо, що є результати експертизи на вміст алкоголю у крові Віктора Олефіра на момент скоєння ДТП. Результати – таємниця слідства. Згідно із досудовим розслідуванням, дані не знає навіть сам адвокат. Якщо ж провину колишнього голови Перечинської РДА доведуть, він може загриміти до в'язниці на термін від 5 до 10 років. В результаті ДТП на Тячівщині загинув скутерист. Аварія сталася у селі Крива. Слідчо-оперативна група встановила, що 23-річний водій автомобіля «Мерседес-Бенц» здійснював маневр обгоном, не впорався з керуванням та зіткнувся з мопедом «Хонда», що рухався з ним у попутному напрямку. Водій останнього, 60-річний житель села Терново, від отриманих травм помер на місці аварії. За фактом ДТП зі смертельним наслідком у поліції розпочали слідство. На Тячівщині мікроавтобус потрапив у ДТП. Аварія сталася у селищі Тересва. Поліцейські встановили, що рухаючись по автодорозі Мукачево-Рогатин-Львів, 21-річний водій, мешканець села Грушево, на мікроавтобусі «Нісан» не дотримався дистанції та допустив зіткнення з автомобілем «Мазда», яким керувала 32-річна жителька селища Тересва. Внаслідок ДТП мікроавтобус з'їхав з дороги у кювет та перекинувся. У результаті водія мікроавтобуса та неповнолітню пасажирку легковика, 11-річну дівчинку, доправили до лікарні з травмами різного ступеня важкості. Встановлено, що водій «Нісана» перебував у стані алкогольного сп'яніння. Експертиза технічного стану маршрутки, яка 20 липня потрапила у смертельну ДТП на Житомирщині, встановила, що гальмівна система була у несправному стані. Про це заявив прокурор Сергій Глазунов. Прокуратура повідомила, що автобус був переобладнаний. Власник автобуса з висновками експертизи не погоджується, а у ДТП звинувачує водія, якому позичив маршрутку. Власника маршрутки суд відпустив під цілодобовий домашній арешт.
Швидше дійти пішки, ніж доїхати на маршрутці. Жителі Мукачева скаржаться. На свій рейс інколи чекати доводиться по півгодини, а то й більше. Люди не розуміють, у чому затримка. У ситуації розбиралася Олександра Балох. Якщо ви хочете в Мукачеві дістатися громадським транспортом із точки А в точку Б, потрібно мати в запасі щонайменше 30-40 хвилин, скаржаться місцеві жителі. Дочекатися потрібного маршруту тут інколи просто неможливо. Ну, і тепер чекаю минут 40. Я на четвертий їжджу, через 40 хвилин, теж дуже довго. А потім, як йдуть на обід, взагалі більше години, півтора-три чекати. В суботу, в неділю не ходить. Треба у город, вони вважають, що вихідний люди не повинні виходити із дому. Довго, дуже довго. Півгодини, навіть 40 хвилин. Мені в доси. Я дев'ятка, дев'ятнадцятка. Варі півгодини. Може, якраз в пересменку попадаю, не знаю. Своє обурення місцеві висловлюють і в соцмережах. Нещодавно користувачі мережі Фейсбук опублікували пости із претензією до перевізників на третьому маршруті. Жінка скаржиться, далі цитата. Сьогодні з 12.55 по 13.30 жодного автобуса з центру не було. Ні номер 3, ні номер 8, взагалі нічого. Як людям добратися додому на роботу? Хто взагалі несе за це відповідальність? Невже одночасно усіх водіїв обід? У коментарях мукачевці підтримують. Пишуть, таки безлад коїться не тільки із третім маршрутом. Також часто спостерігаємо таку ситуацію. З Паланку нереально добратися в центр між 12 і 13 годинами. По 30 хвилин потрібно чекати, а потім один за одним ідуть два або три автобуси. Вперший, звісно, нереально залізти, переповнений. А що казати про маршрут номер 5? Я хочуть їздять, коли хочуть ідуть на обід. З урахуванням, що їх лише двоє на рейсі, доводиться ходити пішки з кінцевої. З Проніно в місто добиратися важче, ніж з якогось села. Класна ситуація з маршрутом номер 10. Один автобус на район, їздить коли хоче, перерви сам собі планує, коли хоче, на зауваження реагує матом. І таких коментарів чимало. Люди також скаржаться. Мало того, що після 7-ї вечора на громадському транспорті пересуватися неможливо, то інколи і до 19.00 автобуси вже не їздять. Маршрутки для чого? Робота до 7-ї вечора, маршруток уже нема. Маршруток стало значно менше, теж стикнулися з цією проблемою. І, на жаль, місто тепер не так зручно добиратися, як було до появи зелених автобусів, особливо ввечері й на вихідні. Залишається одне – ходити пішки. Остання маршрутка на пивзавод 18.45 із центру. Директор комунального підприємства «Громадський транспорт Мукачева» переконує, очікувати автобус 30-40 хвилин місцевим жителям не доводиться. Це, як мінімум, неправдива інформація з приводу того, що автобуси чекають 30-40 хвилин, так як у нас автобуси мають у собі GPS-и, і ми бачимо реально, коли вони, в якій годині це. Дійсно, в обідній час водії такі працюють цілий день за рулем, вони стоять на обід. Але хочу зазначити, що обід у них плаваючий. Починаючи, наприклад, на маршруті номер 3, він там починається з 10 годин 30 хвилин і до 15.30. Тобто вони по черзі стають на обід. Відповідно, цей час збільшується там на 5 хвилин розрив. Ну і якщо так 10 хвилин потрібно чекати автобус, то там плюс ще 5 хвилин додається. За словами директора підприємства, впливати на затримку маршрутів можуть інші фактори. Це затори, це там якісь інші там фактори, да? Тобто, можливо, там загрузка дуже велика людей і тому подібне. Однак місцеві жителі кажуть, пересуватися містом громадським транспортом незручно, незалежно від того, хто винний у ситуації, що склалося. Тому і вимагають відповідних органів це питання вирішити та звернути увагу на розклад руху комунального громадського транспорту. Нагадаємо, минулого року закупівля нових зелених автобусів мукачевцям обійшлася у 45 мільйонів гривень. Це без видатків на утримання транспорту. Вони отримали найбільш вигідні маршрути тим часом, коли приватних перевізників залишили їздити на околицях міста. Ну і далі ще одна інформація, яку ми не могли оминути у випуску 24 липня. Міська рада пропонує сільським радам платити за дітей, які навчаються у Мукачеві. Мова йде про тих дітей, які навчаються в садочку чи школі, чи займаються у позашкільних навчальних закладах, але проживають у навколишніх селах. У проєкті рішення, який розробило управління освіти, молоді та спорту, зазначається, що міська рада може укласти договір з сільськими селищними радами про міжбюджетний трансферт. Вже було розроблено фінансові нормативи витрат на отримання освітніх послуг у бюджетних закладах Мукачева. У проєкті передбачається, що послуги у сфері освіти та фізичної культури і спорту надаються закладами Мукачева безкоштовно для громадян, які проживають за межами міста Мукачева, тільки за наявності відповідної угоди про здійснення міжбюджетних трансфертів між Мукачевською
Чернівецькою міською радою та територіальною громадою чи органом місцевого самоврядування. В іншому випадку, у разі відсутності угоди про здійснення міжбюджетних трансфертів, вони, батьки, мають право самостійно їх оплачувати, виходячи з нормативу, який вказаний в додатку проекту рішення. Українці перетягнули в Угорщину 9 ящиків цигарок на майже 7 мільйонів форинтів. Двох чоловіків упіймали правоохоронці на угорському боці кордону в районі села Барабаш, що межує з українським Косином. Поліцейські передали двох чоловіків разом з 5 тисячами пачок цигарок без акцизних марок на суму 6 мільйонів 750 тисяч угорських форинтів співробітникам Національної податкової та митної адміністрації для проведення подальшого розгляду справи, повідомляє сайт поліції Угорщини. Минулого тижня голова Закарпатської ОДА заявив про те, що на Закарпаття з милості «Укрзалізниці» повністю заблоковані поставки щебеню та інших матеріалів, необхідних для виготовлення асфальту. Грошей недостатньо, насправді, дійсно, їх недостатньо. Але навіть ті, що є, їх неможливо зараз освоїти, тому що заблоковано поставки на Закарпаття щебеню, який це головний компонент для виготовлення асфальту і інших витратних матеріалів, які перевозяться з Рівненської, Житомирської, Вінницької областей, левого частка. За останні 3 роки 15 сучасних асфальтних заводів зроблені на Закарпатті. Останній буквально на днях відкривали це в Тересі румунська фірма «Трамеко». Це та фірма, яка робить дороги у Чернянському кущі, де асфальту взагалі ніколи не було від заснування села. І вони мусять завозити зараз автомобілями із Румунії, що дуже сильно здорожчує. Вони замовили наперед кілька десятків, 30 вагонів, зараз які замовили з Житомирської, з Рівненської, вибачте, області, стоять заблоковані на одній зі станцій, тому що «Укрзалізниця» заборонила використання львівською залізницею піввагонів, відкритих вагонів, закритих вагонів і навіть цементовозів, так званих вагонів, якими можна перевозити ці витратні для вироблення асфальту матеріали. Асфальтні заводи в області знаходяться на межі зупинки, заявляють в обласній адміністрації. То, що встигли завести протягом зими, тому що фірми ж вже, та «Штрамеко» румунська і інші, вони, знаючи, що в пік ремонту, от літній період, дуже важко буде дістати матеріали, вони протягом зими завозили. «Онур» завозив, той, що робить дорогу від Нижніх Воріт до Міжгір'я, дуже потужна фірма турецька. Вони завезли. Тобто мають якийсь, умовно кажучи, жировий запас, але він дуже швидко закінчиться, тому що потреба Закарпатської області в щебні для цих заводів усіх на один день становить 50 залізничних вагонів. Настільки швидко воно, ну, в такій величезній потребі, тому що дійсно за останні роки таких ремонтів не проводилося, і хоча грошей, ну, щоб відремонтувати всі дороги, це абсолютно нереально, але хоча б основні ці траси ремонтуються. І, ну, всі сподівалися, що от минулого року почали ту ж Мукачево-Радин, тепер Київ-Чоп, зараз іде дорога від Нижніх Воріт до Міжгір'я, дуже, ну, дуже якісна дорога. Є ще от Іршава-Довге, оці обласні дороги, які десятиліттями не ремонтувалися. І все це може зупинитися буквально через тиждень-два, тому що коли, як тільки закінчиться щебень. Наприкінці тижня повідомили, що в «Укрзалізниці» вирішили питання з вагонами для асфальтних заводів Закарпаття. Наразі Геннадій Москаль просить керівництво Мінінфраструктури вплинути на підлеглих, які саботують накази власного керівництва. Румунська фірма «Трамеко» через ТОВ «Ресурс Трейдинг Україна» замовила 21 вагон щебню для ремонту доріг на Закарпатті. Плата за вагони і доставку щебню зроблена, однак протягом півтора місяця «Укрзалізниця» не подала в кар'єр у Житомирській області жодного вагона для завантаження щебню. Відсутність вагонів і неможливість доставити щебень зриває графік ремонту доріг на Закарпатті. Голова облдержадміністрації написав звернення міністру інфраструктури України Володимиру Омеляну та виконуючи обов'язки голови правління ПАТ «Укрзалізниця» Євгену Кравцову з проханням втрутитись в ситуацію. Ремонт автошляху сполученням Нижній Ворота-Волоець-Міжгір'я триває, попри проблеми з фінансуванням. Зараз працівники фірми «Онур», що виграла тендер, продовжили відновлення полотна, пройшовши межу Воловеччина-Міжгірщина. Перші кілометри якісного покриття стелять вже в найближчі дні аж до села Іски. Кілометр за кілометром просувається техніка дорогою, що веде до Міжгір'я. Там, де асфальт вже встелили, хоч на роликах їдь, нема до чого й причепитись, кажуть місцеві. Не можуть натішити, що такий якісний автошлях скоро з'явиться і на Міжгірщині. Переконані, це привабить ще більше туристів. Там, де вже завершені роботи, там гарно, так. Да. Звісно, задоволений.
Ну, я не можу знайти тут нікого, щоб хтось був незадоволений. На Пилипець, і на Синевир, і так далі. На озеро Синевир, Колочава, Боржава. Супер, що роблять дорогу. Дуже погана дорога була. Треба було часто міняти ходову підвізку і так далі. Дорожники фірми «Онур», що виграла тендер на проведення ремонту дороги з сполученням Нижні Ворота – Воловець-Міжгір'я, вже перетнули межу Воловеччина-Міжгір'щина. Торік вони відновили ділянку до Воловецького перевалу. Наразі на цій ділянці автошляху тривають підготовчі роботи. Дорожники знімають верхній шар асфальту для того, щоб згодом встелити тут нове покриття. Перші кілометри якісного покриття встелять вже у найближчі дні, аж до села Іски. Наразі тут працює фреза. 15-20 сантим на забрі, потім бетон, потім асфальт. Один кілометр, один день робота фреза. Попри проблеми з фінансуванням, ремонт автошляху сполученням Нижні Ворота – Воловець-Міжгір'я продовжився. Зараз фірма «Онур» виконує роботи в борг. До слова, фінансуються ці роботи з дорожнього експерименту, тобто надходження від перевиконання закарпатською митницею планових показників. Однак цього року ці показники суттєво переглянули. Зараз цього року настільки високі поставили показники планові митниці, що вона не кожен місяць їх навіть виконує, не те, що перевиконує. Тобто, ну, фактично обрубали це джерело фінансування для Закарпаття, так само, ну, і для більшості інших областей. В минулому році компанія турецька «Онур» продовжила виконання своїх договірних зобов'язань без фінансування. Відповідно, кошти керівництва обласної адміністрації спільно з депутатським корпусом будуть вирішувати, звідки це профінансувати. Проте, незважаючи на обставини, дороги в області продовжують відновлювати. Старий Бескідський тунель законсервують. На станції Бескід розпочалися роботи з консервації старого одноколійного тунелю, що експлуатувався понад 100 років. За інформацією дирекції з будівництва Бескідського тунелю, у старому тунелі спочатку демонтують контактну мережу та сигнальне обладнання, а на завершення – колію. Демонтаж колії виконуватиме Ужгородська колійна машинна станція. На Рахівщині, втративши орієнтир у сильному тумані, заблукала туристка з Запоріжжя. Учора близько 18-ї години до рятувальників надійшло повідомлення про те, що під час проходження туристичного маршруту поблизу гори Говерла групою туристів у сильному тумані втратила орієнтир місцевості та заблукала громадянка 80-го року народження. Вже о 9-й вечора її знайшли поблизу перемички Лева Бориса та доправили до села Глазищина. Медичної допомоги жінка не потребувала. В Україні за підсумками січня-липня 2018-го на 10,5% скоротилося виробництво горілки. Дані Державної служби статистики свідчать, що за вказаний період виробили 5,7 мільйона декалітрів. Виробництво коньяку та бренді скоротилося на 2,7%. При цьому обсяг виробництва лікерів та інших спиртних напоїв в Україні у січні-липні збільшився на 25% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Згідно з даними виробників алкоголю, якщо в минулому році рентабельність виробництва півлітрової пляшки горілки була на рівні 3,7%, то зараз всього 0,2%. У минулому році торгована цінка на пляшку, як заявляють учасники алкогольного ринку, становила 18 гривень, зараз 17,5. У зв'язку з цим чиновники та профільні асоціації визначили нові мінімальні ціни. Якщо зараз мінімальна ціна на пляшку горілки 79,5 гривень, то після перегляду вона складе 89,5 гривень. В середньому горілка подорожчає від 12 до 19,5%, коньяк від 6 до 9,5, а вино від 4,5 до 13,5%. В Україні ввели нові правила оформлення лікарняних. З 1 жовтня 2018-го почне діяти нова форма заяви розрахунку для надання матеріального забезпечення застрахованим особам і окремих виплат постраждалим на виробництві для оплати лікарняних. Як інформує прес-служба Фонду соціального страхування України, відповідну постанову було затверджено на засіданні 19 липня. Документ буде оформляти і подавати в робочий орган виконавчої дирекції Фонду соціального страхування України або його відділення страхувальник-роботодавець. Оформлену заяву розрахунок може бути передано роботодавцем і прийнято фондом в електронному вигляді.
Робочі органи виконавчої дирекції фонду здійснюватимуть попередній контроль правильності нарахування виплати. В разі виявлення помилок будуть надавати рекомендації страхувальнику щодо їх усунення ще до фінансування виплат. Розповіли у фонді, це дозволить уникнути штрафів, які сьогодні можуть накладатись на роботодавця у разі виявлення неправомірного використання коштів фонду соціального страхування України під час перевірок за фактом уже профінансованих заяв розрахунків. Хуст став першим районним центром України, де роблять коронографію. Майже два десятки аніографічних обстежень зроблено на новому обладнанні, що запрацювало днями в Хуській районній лікарні. Коронографія, рентгеноконтрастний метод дослідження судин серця та золотий стандарт діагностики ішемічної хвороби серця. Він дозволяє визначити місце, ступінь і довжину пошкодження коронарних артерій. За результатами коронографії, залежно від оцінки ступеню пошкодження, лікар визначає метод відновлення кровопостачання серцевого м'яза, медикаментозний, стенування або шунтування. Найближчими днями очікується поставка повної лінійки стентів, і нове відділення лікарні запрацює на повну потужність. Нагадаю, що закупівля сучасного обладнання для Хуської районної лікарні відбувалася в рамках реалізації субпроекту Світового банку «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей в Закарпатській області». Мета проекту – підвищення своєчасності та якості надання медичних послуг пацієнтам із серцево-судинними хворобами. У рамках реформи первинної медичної допомоги у сільській місцевості будуватимуть нові сучасні амбулаторії по всій Україні. Закарпаття не виключення. До прикладу, на Хутщині таких амбулаторій планують збудувати дві – у Березові та Нижньому Бистрому. Кабінетом міністрів України розроблений типовий проект амбулаторій, вже виділені з державної казни необхідні для цього кошти. Однак точної схеми чи плану, коли почнеться будівництво нових і реконструкція старих медзакладів, немає. Адже попереду чимало відповідних процедур. Більше про сільську амбулаторію у Хуському Нижньому Бистрому, її нинішній стан та яким він може стати у перспективі, розкаже моя колега. У Нижньому Бистрому, що на Хущині, будівля під амбулаторією як така повністю відсутня. Розмістили медичний заклад села у приміщенні сільради на другому поверсі. Роками пацієнти змушені терпіти незручності. Для інвалідів умов взагалі нема. Умови не дуже, як для нас, колективу, так і для пацієнтів, хворих. Доводиться їм підніматися на другий поверх, важко, умови теж не дуже задовільні. Темний вузенький коридор, малі кабінети створюють некомфортні умови не лише для роботи медперсоналу, а й для самих пацієнтів, що звернулися по допомогу. Разом з тим, тутешні працівники стараються створити для хворих затишок. У пристосованих приміщеннях завжди чисто та охайно. Однак сучасний світ диктує нові правила для медичного обслуговування. Теперішні умови, як кажуть, не відповідають нормам. Дерев'яні перестінки, які прослуховуються, замало місця для лікарів. Яка от лікарська таємниця не зберігається, вона мається зберігати, що немає, як кажуть, таких умов, які б були відповідно до чинного законодавства. Голова села каже, що наразі у Нижнього Бистрого з'явився шанс все змінити на краще. Адже у рамках реформи первинної медичної допомоги у сільській місцевості будуватимуть нові сучасні амбулаторії по всій Україні. Закарпаття не виключення, як і Хущина. Так само нам знайшов лист від відділу охорони здоров'я Хуської РДА про те, що у нашому селі планується побудувати така амбулаторія. Потрібно для того, щоб побудувати амбулаторію у сільській місцевості, ділянку мінімум 7 соток землі з доступністю до центру біля кілометру, не більш віддалену. Тому було прийнято рішення сільською радою, що враховуючи розташування у даному населеному пункті, так як він є гірським, ділянок з даною площею більше в центрі, з умовами, які перед нами ставить Кабмін, немає. Тому зупинилися от на цій ділянці. На жаль, в нашому селі дуже мало земельних ділянок, де можна розмістити амбулаторію. Визначена земельна ділянка, скажімо так, на території школи. Займе небагато місця, але чудовий проєкт, і треба зараз копатися за нього, зробити все для того, щоб ця амбулаторія була розміщена саме в цьому селі. У районі таких амбулаторій планують збудувати дві. Розглядають два населені пункти – Березово та Нижній Бистрий. Звісно, якщо виділять під будівництво відповідні земельні ділянки у обох селах, місцева влада виконає всі умови, передбачені урядом, будуть виготовлені необхідні документи, а у процесі підготовки до втілення проєктів у життя не виникне якихось перепон з боку громад.
Щодо необхідності, я думаю, що це одна із перших необхідності в цьому селі, щоб мали люди різного верст населення, тобто як інваліди, так і люди похилого віку, мали рівний доступ до первинної допомоги, медичної допомоги. Наразі Кабінетом міністрів України розроблений типовий проект сучасної амбулаторії. Із державного бюджету виділені необхідні для цього кошти. На сьогоднішній день в області вже наявні більше 200 мільйонів гривень на проведення медичної реформи, кошти виділені на будівництво нових амбулаторій. За попереднім сигналом, таким інформацією, яка в нас була наявна, за ці ж кошти ми мали проводити і реконструкції наявних у нас амбулаторних приміщень, ФАПів. Але, власне, до сьогоднішнього дня чіткої картини, чи це буде у тому числі і реконструкція, чи тільки будівництво, ми не маємо. Тож, власне, готуємо всю необхідну документацію як для реконструкції, так і для будівництва нових сучасних амбулаторій. Варто відзначити, що такі проекти мають співфінансуватися з місцевих бюджетів. Голова адміністрації каже, що це приблизно 10% від загальної суми. Ми підготуємо і, власне, по реконструкції уже на сьогоднішній день підготували весь необхідний перелік і пакет документів. І так само готуємо документи, які стосуються будівництва нових амбулаторій. Тобто всю необхідну роботу від нас ми проробимо і, власне, будемо очікувати на рішення Кабінету міністрів і потім, як наслідок, обласної державної адміністрації щодо виділення необхідного фінансування. Угорщина надала Закарпаттю як гуманітарну допомогу партію рідкого хлору. Представники уряду країни-сусідки передали керівництву Закарпатської області партію рідкого хлору, який використовується для знезараження питної води. Ця гуманітарна акція – відповідь на прохання голови ОДА Геннадія Москаля до генерального консула Угорщини в місті Ужгород Йожефа Бугайла поставити на Закарпатті рідкий хлор угорського виробництва. Нагадаю, через зупинку українського підприємства «Дніпроазот» запасу хлору для безперебійної роботи 18 насосно-фільтрувальних станцій області залишалося на кілька тижнів. В цьому селі можна нарахувати майже 200 мінеральних джерел. Цілюща вода вибиває з-під землі навіть в обійстях селян, а от таких, що відомі всім, приблизно півсотні. Рахівське село Кваси славиться своєю унікальною водою, про цілющі властивості якої говорять вже далеко за межами області. Більше про диво джерела – наш наступний матеріал. Якщо ви збираєтесь їхати до рахівського села Кваси, не забудьте взяти з собою горнятку. Таку пораду жартуючи дають туристам місцеві. Тут чи не на кожному кроці можна побачити облаштоване джерело з водою. І не простою, а унікальною мінеральною. Таку воду називають буркут. Загалом буркут, воно означає, що це мінеральна газована вода, тобто вона бурчить через міст вуглекислоти. Якщо справді зараз скуштують люди, то вона має у своєму складі гази, тобто це є природна газована вода, слабо газована. Ну і там є складники записані – калій, кальцій, магній і натрій. Нарахувати в селі можна до 200 мінеральних джерел. Цілюща вода вибиває з-під землі навіть в обійстях селян, а от таких, що відомі всім, приблизно півсотні. На території нашого села зараз вибивають на поверхні 45 мінеральних джерел. Практично ними користуються місцеві жителі, так само маса відпочиваючих, туристів, проїжджаючих, можна сказати, тисячі в рік. Одне з найбільш відомих джерел розташоване в урочищі Васкул. Знайти його простіше простого – кількасот метрів бік від головної дороги. Воно більш-менш доступне, ми там за допомогою народного депутата Петьовки Василя Васильовича ми зробили ту дорогу, заасфальтували. І воно зараз досить доступне, там маса туриста за один день проходить, там черги на ту водичку. Вона лікує дуже добре желудочно-кишечний тракт. Ці джерела, які зараз є, їх би добре, ясно, що задіяти, робити якийсь там завод по розливу мінеральних вод. Але я думаю, що до цього також ми дійдемо. Туристи про цілющі властивості цієї води знають не гірше місцевих. Загалом це тип вод, які є у територіях і Закарпаття, і в нас на Прикарпатті. Тобто там є буркут у територіях Верховинського району, таке джерело. Тут є по територіях Закарпаття. Загалом визначають його властивості стосовно лікування хвороб шлунково кишкового тракту. Тобто знижує кислотність у шлунку. Та є й такі, хто цю воду куштує вперше. Відразу дивуються, яким природнім багатством нагородила земля ці краї. Ми ще не пробували, зараз тільки будемо починати пробувати. Ой, так вона мінеральна.
Дуже смачна. У нас на Хмельниччині немає таких джерел. Класно. Кожен, хто покуштував джерельної, кажуть, відчувають неймовірний приплив сил та енергії. Та цілком можливо, таємниця не лише у воді. Заряд бадьорості дає і тутешня природа. Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Презентація книжки «Закарпаття під прицілом. Нові мешканці. Поповнення прихистку для ведмедів». Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Дякую за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось у наступних випусках.